Доброго дня, друзі! Сьогодні 14 квітня і лишилось 100 днів до початку літніх Олімпійських ігор. Маємо велику надію, що вони відбудуться. Сьогодні ми з вами поговоримо про наші програми. Зокрема, про одну з них – це закупівля спортивної форми та інвентарю для громадських організацій спортивного спрямування. Бюджет цієї програми складає 2,5 мільйона гривень. Що мають знати громадські організації, які подаються на конкурс? Перше. Конкурс триває до 30 квітня. Друге. Брати участь можуть громадські організації, які зареєстровані в місті Львові і яким є 2 і більше років. Громадські організації мають подати такі документи. Заповнено аплікаційну форму, копію статуту завірено керівником та копію витягу єдиного державного реєстру. Зокрема, в програмі було прийнято ряд змін. Збільшити максимальну вартість товару від 6 тисяч гривень до 20 тисяч гривень за одиницю. Для наших ігрових команд, які грають в найвищому дивізіоні, ми виділяємо плюс 10% на закупівлю форми та інвентарю. Тобто від загальної суми це буде складати 40%. Також з програми забрали окреме фінансування ГАРТу, тобто студентського спорту. Тепер вони будуть подаватись на дану програму на загальних засадах. Ще важливо знати, що програмою передбачено відсотковий розподіл коштів. 30% від загальної суми програми розподіляються між всіма громадськими організаціями, які подались на конкурс. Ще 30% від загальної суми програми додатково розподіляються між громадськими організаціями відповідно до критеріїв, зазначених у програмі. Та 40% передбачені для команд, які представляють місто на чемпіонатах країни у найвищому дивізіоні. Обов'язково на формі та інвентарі мають бути логотипи Львівської міської ради. Перелік інвентаря для придбання кожному виду спорту визначається наказом Міністерства молоді та спорту України. Посилання на цей наказ знаходиться під відео. Після закінчення конкурсу працівники нашої управи опрацьовують всі документи, подані вами, і нами формується конкурсна комісія з представників нашого управління, профільної комісії та спортивного середовища. Не забудемо ми і про спортивних журналістів. Комісія формує пропозицію до календарного плану, яку ми подаємо на затвердження нашої профільної комісії. Друзі, до 30 квітня ви маєте можливість подати свої документи та отримати від Львівської міської ради фінансову підтримку на закупівлю вашого спортивного інвентаря, зробити свій спортивний зал більш якіснішим та комфортнішим для спортсменів. Тренер говорить спортсмену: «Ти чого вибіг без маски?» Спортсмен каже: «Карантин вже ж закінчений». Він каже: «Дурню, ти ж хокейний воротар». Кажемо: «Та тут треба, щоб цензура вернулася». Блін, ну що, все по новій? Ні, то так не добре. Класно. Блін, ну ти не, ну просто ужас, розумієш? Ще раз. Що то я вишу? Чи смс-ками не збиває? Мені просто на тренувку вже треба йти, мене вже.